На Великоборізнянщині, Перечинщині та Ужгородщині суттєво піднялись усі річки без винятку. На окремих ділянках ріка Уж майже впритул підступила до дороги. Вода почала прибувати самого ранку, розповідає пан Юрій, житель Малого Березного. В таку дощову погоду родина чатує і день, і ніч, каже чоловік. Адже її хата стоїть зовсім поруч з річкою. Годині шостій. Так, якщо було темно, я вже чув її шум. Ну, фонариком посидів, дивлюся, вона з часом кожні півгодини підходить, підходить, підходить. До хати, ну, тут метрів, може, 25 нема навіть. Захищається від підтоплень родина як може. Навіть створюють імпровізовані дамби з автомобільних шин. Кожен рік б'ємо кульки дерев'яні, на ці кульки надіваємо, резини гляє по мусорнику, бо якось відбити воду. Вода вже залила город, підійшла до сіновалу та нарешті зупинилась. В інших районах Закарпаття, селах та містах ситуація схожа. Річка Уж суттєво вийшла з берегів у межах міста Перечин. Вода підтопила сільгоспогіддя та навіть дійшла до очисних споруд та водозабору. Дворогосподарства поки не підтоплені, однак жителі Перечина тимчасово залишились без води у кранах. На даний час водозабір відключений, садочки, школи у нас поки що ще функціонують, бо мають запас питної води. На завтра плануємо ще підвести, так як маємо запас ще чистої водички, ну, в цистернах, підвести. Якщо все добре складеться, якщо рівень води спаде, значить будемо якби, ну, по-новому запускати, обробляти воду, обеззаражувати. За словами водників, така ситуація склалась через сильні опади упродовж останньої доби та танення снігу. Іде формування і проходження середніх за потужністю паводкових хвиль. Остання серія опадів дала нам підйом рівнів на річках західної частини, тобто Уж, Латориця, Боржава. І з досягненням на Боржаві третього ступеню захисту, тобто початковий вихід води на заплаву, підтоплення заплавних сільгоспогідь і заплавних частин доріг. Працівники усіх служб наразі моніторять ситуацію – синоптики, водники та рятувальники, аби у разі чого оперативно відреагувати.